Ми в центрі. Дивимося, що як де відбувається на день міста. Сонечко сідає, то вже напевно пів восьма. Так, 19:32. Ми дійшли до шайби. Зараз звідси почнемо спускатися вниз вже. Буде добре видно сцену вже. Фактично можна буде оцінити кількість людей, які є на концерті. А, як кажеться, let's go! Знаєш, 19:32. Ну, то здавалося б, що так і не запізно, і не зарано. Тобто, можливо, в 3-й годині справді нікого немає, але повірте, що в 10-й вечора теж майже нікого не буде, бо ж комендантська година. Ще раз хочу вам сказати, не засмучуйтесь, перемога обов'язково буде за нами, а поки що давайте збирати кошти. І я хочу відкрити невеличкий аукціон, лот. Я хочу запросити сюди на сцену людину, яка є організатором, крутішим організатором таких артистів, як Ваха, як Піц, як Злата Огнєвіч, людина, яка ще на 2 дні відпустили зі служби, а потім відповертається знову на захист країни. Денис, будь ласочка. Дайте трошечки шуму, людина допомагає, більше 100 концертів. Ну, давайте так почнемо. Дуже швиденько, бо у нас таймінг не резиновий, мені сказали. Перше, що з чого хочу почати, ми починаємо завжди всі такі великі заходи зі слів, які нас об'єднують і тримають в єдності всю нашу країну. Слава Україні! Ще раз, не чутно було. Слава Україні!
Супер! Друзі, дивіться, у нас є один невеличкий лот, який ми з вами хотіли б трошки вам розіграти, щоб ви допомогли нашим хлопцям на турнікети. Турнікети – це які перетягують поранення в той час, коли наші військові їх отримують. І вони дуже сильно рятують життя нашим героям. Дивіться, у нас є один лот, але в нього входить дві функції. Перший лот – це прапор нашої неньки України з автографом Івана Поповича, гурту «Біз», співачки «Домії». І другий лот, друге, що додається до цього прапору – це ваше місто на території України. Гурт так, можемо йти далі. Приїде і виступить на вашому заході абсолютно безкоштовно. То ви берете прапор, і люба дата, яка вам буде запланована, ми з вами поспілкуємось, або ви мене наберете трохи пізніше, коли вам ви вирішите стати. Хлопці приїдуть на ваше свято, у них є дуже багато ще від веселих пісень, і зроблять вам невеличкий концерт та вашим друзям. Давайте зробимо так. Стартова ціна цих хлопців і цього прапору 50 гривень. Підніміть руку, хто дає 50 гривень. Давайте. Є 50. Бачу, ви трошки допомагайте, бо сонце світить, можливо, там кричить, я готовий, забираю їх з собою на дачу. До речі, вміють сапати, сажати, все вміють. Чемпіон світу, якщо чесно. Давайте трохи піднімемо ставки. 500 гривень. 500 гривень прапор і хлопці на вас. Добре, йдемо трошки напрямку до бівету. 50 і 500 зразу. Подивились концерт. Давайте так далі. 1000 гривень. 1000 гривень. Тисяча, дякую вам. 2000 гривень. Є 2000. Ну, це бачите, нарешті оцей той такий пік кількості людей на цій вулиці, ми можемо бачити. Хто хоче прийняти участь, підходьте трошки ближче, тому що дуже багато. Попередній раз таку кількість людей я бачу, ну коли? 13 місяців тому на передньому дні міста. Черги нарешті за попкорном, за солодкою ватою. Лизочки, віяла. Брязкальця. Все фірмове, все оригінальне, ви ж розумієте, тут жодної підробки. Парфуми найбрендовіші. О, оці попригунчики мені дуже подобаються. У мене колись такий був. Гарні спогади про нього. Собі купив Трускавці. Колись дуже-дуже давно. А, тут за шашликами черга. Ну, але те, що ж тут дивно. А, тут за шашликами черги немає, столики вільні. Хоча я розумію, тут теж є все. Така заповненість. Ну, а знову ж таки, бачите, більшість людей це становить табір. Іде дитячий табір. І тому складається враження, що в центрі дуже-дуже багато всіх гуляє. А, це потяг. Наш знайомий, бачите, сьогодні на нього стоїть черга. Будь-який інший день він готовий возити людей без черги. Подивимося, як торгують м'ясом. М'ясо, шашлик. Шашлик, м'ясо. Бограч. Лов. А, і знову ж таки шашлик. Шашлик тут справді смачний. Хто би ще не казав. Можна сперечатись щодо цін на нього, але щодо смаку його важко посперечатись. А, в цей бік знову ж таки дивимося.
центральна вуличка. Це, йдемо далі, йдемо до бювета. Біля бювету теж ще має бути люди, бо це ще бювет працює, це ж така пора, що бювет мав би працювати. Ще ми встигаємо навіть водички випити. Свято святом, але воду треба пити. Та й знову ж таки, що ми бачимо? Тут багато людей прогулюються, а ближче до бівета нуль людей. Черга за кавою. Що, заглянемо на бівет, мабуть, правда? Та здалось би заглянути. Та, я тут добре чути, ви чули, я не знаю, чи чули. Генератори працюють, світла нема. Світла поки що нема, його стало більше, трошки більше, але... Не суттєво, глобально його нема. Тобто світло є, я розумію, це от взагалі не вимикають. А вимикають на 2-4-6 годин. Це таки називають світло вимикають, бо так не має бути. Давай зайдемо всередину. На бювет. Наша вода є, все працює, черг немає.